мені осталось, як ви бачите, три волосини. То ви за зачіску переживаєте? Ні, я не переживаю взагалі ні за що, крім України. Зекономте волос. Давайте одну. Та, беріть скільки хочете. От я випити умію і можу. Курив, кину вже 9 років не курю, а наркотою ніколи не балував. Знаєте чого? Боюся, що сподобається і привикну. Бачите, як у вас все стерильне, як в аптеці. Начебто, що якщо людина вживає кокс, то його можна виявити у крові тільки. Треба 226 голосів. А мені здається, що там половина ходять або під коксом, або у гашенні, або ще що-небудь. Давайте, да. Ось. Будете маємо мене... аналізу. Закривайте. Угу. Просто Олег Ляшко. А з таким нетерпінням чекатиму цей результат. Сигарети курив, наркоту не курив. Ні, і не курив, і не колов, і не нюхав, і бажання немає, і іншим не бажаю. Ну от чекаємо результатів тепер такої експертизи. Я знаю результати, тому що я справді ніколи не вживав наркотики, слава Богу, і думаю, що це не буде. Ви знаєте, ви згадали там Саакашвілі, взяли аналізи. Задав. Ну ви ж йому тільки волосся зрізали, ви в нього кров. Так само, як вам. Ви кров візьміть на аналіз, бо кажуть, що Міша на коксі сидить. Тому, а кокс, лікарі кажуть, виявляється тільки в крові. Тому ви не тільки волосся зріжте, а ви ще й аналіз крові візьміть. Чому в нас виникла з Денисом Силантьєвим ця ідея? Ви знаєте, ми сидимо в парламенті, ну там половина або угашені, або чумні, або дурні, а народ від цього страждає. Чому трактористу треба, щоб права отримати на трактор сісти, йому треба медичну довідку, все інше. Кожен шизофренік хоче бути президентом, депутатом, міністром, чиновником і без всякої довідки. Тому хай дадуть довідку. Це, знаєте, як декларація. Задекларуй стан здоров'я, не колишся, не вживаєш. В тебе нормально із психікою, тільки тоді народ свою дитину доручить кому-небудь хворому в дитсадку? Ні. Так от Україна – це як дитина. Ми не можемо її доручати всяким шизікам, які за 25 років довели країну до ручки.